Добіг кінця перший тиждень літньої стартап-школи «Сікорський челендж джуніор». Учасники далі прокачують свої скіли. Оля, студентка Інституту атомної та теплової енергетики, разом з командою працює над створенням власного проєкту. Працюємо над розвитком дрону-радіодетектору, аналізуємо ринок, дивимось, як його взагалі можна зібрати, консультуємося із викладачами, спеціалістами, тому лекції точно стануть у нагоді. А от майбутній бізнесмен Іван з факультету менеджменту та маркетингу мріє відкрити власний заклад громадського харчування. Його мета – дізнатися, як правильно організувати й монетизувати власний бізнес. Спікери нам розказують дуже багато цікавого про організацію бізнесу, про побудову моделі, про патенти, про інтелектуальну власність, як організувати систему витрат та прибутку. Учасники «Сікорський челендж джуніор» уже встигли розібратися в тому, що таке стартап, прокачати власні скіли з проєктного менеджменту та основ інтелектуальної власності. Стартап – це зазвичай проекти, які створюються і для реалізації яких треба ще немало вкладати коштів. І для того, щоб вкладати ці кошти, треба розуміти, що ця ідея ваша справді неповторна, що це рішення неповторне і ви на ньому зможете заробити. А заробити ви зможете тоді, коли такого ні в кого немає. Тому, і крім того, якщо воно не буде легко доступним. Стартап-школа працює з 18 до 27 липня. Далі буде.